Вітаю всіх! Сьогодні маємо розмову з президентом компанії Grant Thornton України, надзвичайним уповноваженим послом Олександром Чалем. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю. Почнемо з наших внутрішніх питань. Зокрема, знаємо, що в даному випадку Україна стикнулася з тим, з чим стикнувся весь світ, зокрема Європа і Китай, і інші країни з надвисокою ціною на газ. Скажіть, будь ласка, чи є взагалі вихід з цієї ситуації в Україні? Наскільки він продуманий? Тому що, знаємо, зараз підписаний там меморандум, так, між Нафтогазом, місцевою владою, так, щодо забезпечення там бюджетних установ. Це велика була проблема. Але що далі? Тобто такої глобальної системи вирішення цього питання ми не бачимо, на жаль. Ну, по-перше, я радий, що ви запросили мене на інтерв'ю. Я переконаний, що висока ціна на газ, яку ми зараз бачимо і в світі, в глобальному, і в Європейському Союзі, і, зокрема, в Україні, вона в своєму складі має дуже велику спекулятивну складову. Тобто це неприродня ціна. «Газпрому»? Ні. «Газпром» – один із чинників, який спровокував цю спекулятивну складову. Це і відновлення швидке економіки після ковіду, це і значне зростання споживання газу Китаєм і Азією. Це і те, що Європа, Європейський Союз, ключовим в ціноутворенні на газ зробив спотовий ринок і не зробив ніяких регуляторів на такі кризові ситуації. І от спотовий ринок відрегулював на потребу в газі там 10% від того, що потребує ринок. Да, ці 10% можна купити за таку високу ціну. Але це не означає, що ця ціна природня. Це спекулятивна ціна. І от держава змогла вчасно, на мій погляд, втрутитись. І держава змогла зробити певні механізми, які регулюють цей ціновий шок на ринку. Да, викликів дуже багато. І я не хочу бути рожевим оптимістом і казати, що все нормально. Але те, що держава політично і на регуляторному рівні зробила певні кроки, ви про них згадували, встановила певні граничні ціни на газ для певних категорій споживачів, провела певну дискусію і виступила ключовим модератором цієї дискусії між центральною владою, НАК «Нафтогазом», іншими гравцями на ринку і регіонами, мерами, керівниками територіальних громад. Але все відбулося, коли вже деякі регіони почали бути на сполох і казати, що вводяться надзвичайне положення. Краще пізно, ніж ніколи. І я вам хочу сказати, що ми це вже зробили, а європейські країни тільки починають це робити і в чомусь копіювати нас. Навіть так. А дивіться, і Франція, і ряд інших. Європейські країни, вибачте, що вас перериваю, вони зараз запустили, зокрема, пільги там для бізнесу. Вони теж запускають певні такі адресні субсидування. В нас, на жаль, такого немає. Треба. Не зрозуміло, як бізнес буде зараз виживати. Ну, я дивлюсь, що, наприклад, ряд країн, як Британія, хоч ну країна європейська, ну не член ЄС, як Франція, колишня член ЄС, так. Вони запустили, наприклад, обмеження зростання ціни на газ, те, що ми зробили. Да, в них є те, що нам треба робити. От сьогодні ключове питання, яке виникло на цьому форумі після двох панелей, полягається в тому, що ми знайшли якісь нормальні меседжі і інструменти, щоб хеджувати, да, хеджувати ризики цієї спекулятивної ціни на газ для населення, для ТЕКу, для бюджетних організацій. Ну, ми нічого не запропонували промисловості. Ось, питання і бізнесу, в цьому. Бізнесу. І отут нам треба подивитися, і треба в рамках цього форуму, в рамках петицій на сайті президента вимагати, щоб той досвід європейських країн, які дали адресні субсидії для конкретних виробництв, щоб ми це прийняли. Тим більше, що, на мій погляд, сьогодні в державі є достатній фінансовий ресурс, як на центральному, так і на регіональному рівні, щоб деякі ініціативи, які не були притаманні нам, тому що в нас було завжди досить тяжко з грошми, ми могли також копіювати кращий досвід європейських країн в частині того, що ви сказали. Дати певні дотації певним
індустріями, особливо хімікам, особливо тим, які в собі вартісті яких складова газова дуже велика. Якщо ви кажете, пане Олександре, що ресурс є, хоча я от не до кінця можу з вами погодитися, тому що ми пам'ятаємо минулорічну ситуацію з Нафтогазом, коли Нафтогаз все ж таки закінчив з мільярдними збитками рік 2020. Більше того, були вливання в Нафтогаз близько 50 мільярдів. Тобто там ситуація дещо непроста, з моєї точки зору, я з вами не буду сперечатися, але все ж таки, якщо ресурс є, ви кажете тоді, чому цього не було зроблено? Ні, почекайте. Ну, по-перше, ми настільки піддалися цим ідеям ліберальної економіки, і ми, розумієте, любі ідеї, вони йдуть від центру на периферію. Так. Ми є периферією. Коли в центрі вже інші ідеї, які навіть протирічать тим ідеям, які були на початку в центрі, то на периферії ще живуть старими ідеями. От ми з точки зору таких підходів ліберальної економіки взагалу по країні і по газовому ринку, ми фактично за 30 років ніколи не вдавалися до реальних інструментів, те, що ми зараз бачимо в розвинутих країнах, в Сполучених Штатах, Великобританії, в країнах Європейського Союзу, які і під час ковіду, і під час газової кризи дуже використовують багато інструментів, пов'язаних з надачею конкретної допомоги. Чи податкові знижки, чи пільгові кредитування, чи просто певні грантова допомога тим чи іншим галузям виробництва, тим чи іншим бізнесам. Мені здається, прийшов час і є така можливість, щоб уряд України, Президент України, Верховна Рада України розглянула і почала ці інструменти вживати і в Україні при те, що стосується цієї газової кризи, яка, безперечно, дуже великий виклик для України. Ми йдемо в шторм. І тут потрібно... Ця фраза, до речі, звучала сьогодні. Я декілька разів її повторюю. Так. Ми йдемо в шторм. І тут треба підтримати не тільки команду, да, не тільки інвестувати в тому, щоб корабель був більш серйозно підготовлений до шторму. Но, безперечно, треба і вливати і в ті бізнеси, які дозволяють нам робити економіку прибутковою. Ви почули сьогодні якісь конкретні варіанти, яким чином можна зараз підтримати промисловість і ті підприємства, які є податкозбагачувальні, так, для нашого бюджету? Ви вже назвали хіміки, так, інші також. Дивіться, я скажу щиро. З одного боку, я дуже задоволений першою частиною відкриттям форуму, де виступив секретар Ради безпеки пан Данилов, де виступив Вітренко, де виступив заступник міністра енергетики Немчинов. І я почув від них деякі відповіді, які дають мені більше оптимізму щодо нашої можливості і спроможності пройти цей шторм нормально. Да, проблеми будуть. Я не хочу всіх готувати до якогось розвивого сценарію, але я відчув, що є команда, яка відчуває ключові виклики, яка вже сьогодні має певні відповіді на ці виклики, і сьогодні нам було це викладено. Но ви праві. Як правило, вони думають про населення, вони думають про топливно-енергетичний комплекс України, теплоенерго, і вони думають про бюджетні організації. Но я не почув ні одної ідеї, яка б допомогла бізнесу пройти цей шторм. Но ці питання в ході форуму поставили. І мені здається, і з допомогою вас, і з допомогою після кожного форуму ми готуємо такий матеріал з пропозиціями на уряд і в адміністрацію президента. От ми цю ідею, на ній треба сфокусуватись. Притому в тому контексті, як ви запропонували, посилаючись на європейський досвід, на досвід певних країн, які зараз чітко дають певні економічні інструменти допомоги бізнесу. Але в той же час ми чули от такі заяви від представників саме приватних енергетичних компаній, що начебто якщо буде вища ціна на газ, то будуть платитися більші податки в держбюджет. Так? І, чесно кажучи, я почула це і мене здивували такі заяви в контексті зараз такого газового колапсу. Скажіть, будь ласка, виходить зараз певні енергетичні комерційні компанії, вони намагаються відстоювати свої інтереси, аби потім маніпулювати своїм становищем? Ви почули ці заяви від представника одної так, із найбільш трейдової, так, газового трейдера,
І, безперечно, вони зацікавлені. Це чисто ринкова компанія. Причому компанія трейдингова, я на цьому наголошую, а не компанія, яка видобуває газ. Ну, це і не є її основна сфера діяльності. А для трейдерів його прибуток базується в першу чергу на спекулятивній частині ціни. Тому він, безперечно, умовно хоче заохотити державу, ну, умовно, віддати ринок абсолютно на під контроль спекулятивних тенденцій. Мені здається, це дуже небезпечно. І питання стоїть в іншому. Якщо ринок попадає в спекулятивний шторм ціновий, після цього дуже багато галузей і дуже багато споживачів не виживуть, вони вмруть. І фактично той, хто є виробником газу, от сьогодні, мені здається, що повинен робити бізнес, який споживає газ, він повинен почати стратегічний діалог з виробниками газу і показати їм, що дивись, якщо ти зараз дасиш мені дуже високу ціну, умовно там 800 тисяч доларів, я вмру. І далі в тебе не буде корови, з якою ти будеш мати молоко. Але якщо ти мені разом, ми з тобою, зможемо вижити там при ціні 500 чи 600, то ми з тобою можемо мати довгострокове співробітництво на протязі наступних 50 років. Треба дивитись стратегічно. Тому що я знову підкреслю, це моє глибоке переконання. Те, що ми бачимо на цінах, там собівартість виробництва газу не в цілому в Європі, не в цілому в світі, принципово не зросла. Ну, вона зростає в зв'язку з ціновими коливаннями, в зв'язку з інфляцією, але вона зростає на проценти, на десятки процентів. Але ми побачили ціновий шок в рази, в 2-3, в 3,5 рази. В цьому шоку ціновому дуже багато спекуляцій. Спекуляції, спекулятивні бульбашки довго на ринку існувати не будуть. Також питання водню дуже часто зараз піднімається в енергетичному співтоваристві. І я згадаю про те, що дуже багато фахівців та представників і державних установ кажуть, що ми незабаром начебто можемо перейти там на водень нашої ГТС. Так? Але сьогодні я почула заяву, знову ж таки, заступника міністра енергетики пана Немчинова. І він сказав, що ця технологія взагалі не підтверджена, і що до транспортування там водню ГТС це поки що не вивчене питання і немає економічної доцільності. Як ви поясните настільки різночитання от щодо присутності водню в нашої ГТС? Ні, водень – це такий, скажімо, модний тренд. Модний тренд у всьому світі, так? Да, модний... Тільки Україна, мені здається, до цього не готова. Ні, ви знаєте, я… А ви не погоджуєтеся ні, з дивіться, я хочу сказати одне. У нас є дуже багато наших клієнтів, і які дуже сьогодні багато працюють з тим, щоб переходити ну, на повістку зеленого переходу. Так? І вони дуже багато працюють над тим, щоб почати водневу енергетику в Україні. Вони невеликі, але їх дуже багато. І вони в різних галузях представлені. Так? Замміністра сказав правду. Це не тільки в Україні, але в своєму світі. Ще. Дуже важливо, що вона прозвучала. Технологічно ці питання ще не опрацьовані. Но що дуже важливо? Сьогодні ми повинні в енергетиці дивитись стратегічно. Сьогодні Європейський Союз і в першу чергу Німеччина дійсно дивляться на Україну як на терени, з яких в майбутньому буде може доставлятися на Європейський Союз ну, до 10-15% того водню, який вони очікують. Через років 10-15. Да. Ну, горизонт 5-15 років. Да? І до цього треба готуватися. І те, що сказав заступник міністра, він вже сказав, да, я це підтримую, да, но якщо по біометану ми готові, практично, да? Так. То все, що стосується водню, не треба мати рожевий підхід, що ми вже завтра це можемо зробити. Тому що, по-перше, водень, він дуже небезпечний з точки зору транспортування. Специфічне. І там треба дуже багато виробити технологій, захисних технологій.
Це ще процес, це не такий швидкий процес. Але те, що це майбутнє, і до нього треба готуватись, сьогодні це прозвучало. І мають бути кошти на модернізацію нашої ГТС. Так, да, але тут є питання дуже серйозне і критичне. Дивіться. А вам не здається, що в розрізі сьогоднішньої газової ситуації цей зелений перехід, який так планувала Європа, і до якої приєднувалася так Україна, він все ж таки дещо, я б не сказала, провалився, але на певні роки відтермінувався? Ну, я думаю, що ця газова криза показує дві речі. Перша річ, що зелений перехід буде набагато більш складним, ніж його уявляли. Це перше. А друге, він показав стратегічну значимість газу в зеленому переході. Газ, от в чому є сьогодні фантастична ситуація? Що газ, якщо попередні там десятиріччя нафта була ключовим ресурсом, який визначав дуже багато в геоекономіці, в геополітиці, то сьогодні цим ресурсом стає газ. І чому країни борються за низькі ціни на газ, за конкурентні ціни на газ? Тому що газ сьогодні – це маркер, який визначає конкурентну здатність в цілому економіки країни. Країни, які за рахунок будь-яких інструментів, для свого виробника роблять більш низькі ціни на газ, ніж вони є в сусідніх країнах, створюють і більш конкурентну економіку. І газ сьогодні грає роль цього ключового інтегративного маркету. Тому Україна повинна робити все можливе, використовуючи кращі практики Європейського Союзу, не тільки Європейського Союзу, а азійських країн, Сполучених Штатів. Повинна держава робити все можливе, щоб ціни на газ всередині українського газового ринку давали можливість бути конкурентоздатній українській промисловості. Ну так, але в такому розрізі має бути налагоджена ситуація з монополістами, тому що, знаємо, все ж таки великі бізнеси, так, газові, вони дестабілізують цю ситуацію. Наскільки зараз опікується уряд, влада цим питанням? Ви знаєте, от у мене таке враження. По-перше, я сьогодні пан Вітренко вспомнив, що цей форум дуже критикував НАК «Нафтогаз». І ми дійсно його дуже критикували. Знаєте, за що? Що декларуючи відданість європейським принципам і принципам третього енергопакету і ідеям, так скажемо, щоб вони працювали в Україні, НАК «Нафтогаз» на старті, нове керівництво в 2014 році заявило, що воно прийшло, щоб розділити НАК «Нафтогаз» і зруйнувати монополію, а сьогодні ми НАК «Нафтогаз», його монополізм ще більше зростає. Тобто корпоративне управління, воно цікаве на те реформа, що корпоративне управління, вона провалилася все ж таки, так? Ну, фактично, скажімо так, ми сьогодні можемо бачити, що корпоративна модель управління, яка працювала там з 15-го по 20-й рік в НАК «Нафтогазі», ми ж для чого створювали наглядову раду? Що вона зможе дати стратегічні рішення і допомогти досягти стратегічних успіхів. Стратегічні рішення вона ніякі не виробила, які б зробили НАК «Нафтогаз» сталою, стійкою компанією, тому що ми бачимо, що компанія, ви мені напоминали, в 19-20 році прийшла до збитків. Пане Олександр, для мене маркер, що видобуток газу зменшений. А я хотів про це сказати. А друге, при чому, що вони декларували, обіцяли уряду. Знаєте, ми дуже на нашому форумі виступали і говорили, що в 20-му році, пам'ятаєте, уряд Гройсмана, ми будемо мати 22-23 мільярди, там до 4 доходило по виробітку газу, а в результаті ми маємо повний провал, і сьогодні Вітренко про це заявив. І це, принаймні, позитивно, що сьогодні є реалістична оцінка, де є... Будуть набирати зараз нових членів наглядової ради, будемо дивитися. Я хотіла б завершити нашу тематику саме національну, тим судом щодо спірних кубів газу, так, знаємо, що тривають судові засідання вже декілька років, ще з 2017 року, якщо мені не зраджує пам'ять, так, між «Укрнафтою» та «Нафтогазом» щодо 9 мільярдів кубів газу. Скажіть, будь ласка, от в даному випадку відстоює свої інтереси пан Коломойський. Як гадаєте, якщо все ж таки йому вдасться виграти цей суд і відсудити ці 9 мільярдів кубів газу, а це половина того, що у нас є в газових сховищах. Які можуть бути результати? Дивіться, я не в деталях, не слідкував за цією ситуацією. Але якщо базуватись на тому, що ви сказали, що це є спір
між «Укрнафтою» і НАК «Нафтогазом», то з моєї точки зору це дві компанії. Одна 100% держава, друга, де держава має контрольний пакет акцій. Що навіть, і по-друге, я вірю в об'єктивність української судової системи. Тому що тут з двох боків, умовно скажемо, державні компанії. Більш того, в мене великі оптимістичні сподівання на те, що зараз Верховний суд отримав нового голову. Я переконаний, що судова система стане більш справедливою, більш ефективною. Тому мені здається, будь-яке рішення, яке буде прийнято, воно буде справедливим законом, це раз. А два, якщо воно буде прийнято, держава і принципи гри на ринку газовому, які зараз держава впроваджує в цей кризисний період, вони будуть однакові як для НАК «Нафтогазу», так і для «Укрнафти». Тому, мені здається, це рішення в принциповому плані не повинно вплинути на те, щоб ми достойно, з найменшими втратами пройшли газовий шторм, який нас очікує найближчим часом. Добре, ми також підставили плече Молдові у цій скрутній ситуації, надали їй 15 мільйонів кубів газу. Скажіть, будь ласка, як ви все ж таки оцінюєте це рішення? Тому що деякі фахівці кажуть, що взагалі, як ми могли таке зробити? В даному разі нам не вистачає газу, ми ще когось забезпечуємо. А інша когорта, все ж таки експертів, каже, що це і в наших інтересах зараз допомогти Молдові. До якої все ж таки ви когорти належите? Я, як дипломат колишній, вважаю, що це не просто правильне рішення, це абсолютно правильне рішення. Ми повинні висловити певну солідарність з нашими сусідами, особливо з Молдовою, це наш стратегічний сусід. І 15 мільйонів кубів сьогодні виступали, казали, що це навіть за рахунок там технічних, для нас це дуже маленький обсяг газу. Але якщо Молдова буде потребувати більшої кількості газу, я переконаний, що Україна повинна розглянути такі можливості. Питання тільки в одному і ключове, що і в першому випадку, коли ми дали допомогу, і в другому випадку, бо там прийнято рішення і по більшим обсягам газу, на який буде проданий. Ми повинні все це робити на виключно ринкових умовах, які складаються на ринку і які будуть вигідні українським суб'єктам економічної діяльності. Тому що ми повинні працювати в ринкових, умовно скажемо, умовах. Но допомагати Молдові потрібно. Сьогодні ми допоможемо Молдові, завтра Молдова допоможе нам. Але в той же час там була замішана така комерційна організація, як «Українські енергетичні ресурси». Вона теж була присутня на форумі. Скажіть, будь ласка, чи не робимо ми це в інтересах певних комерційних структур наших? Ну, я дам такий коментар. Знаєте, газова сфера, вона висококонкурентна. І, на жаль, ця конкуренція інколи буває... Доходить до цинізму, так? Да, вона буває цинічною і недоброякісною. І, на мій погляд, я не хочу спускатись до цих питань. Якщо там є якісь питання, які достойні уваги правоохоронних органів України чи антикорупційних органів, нехай вони цим займаються. Тому що будь-яку поставку, вона так чи інакше буде мати в своїй складовій ті чи інші комерційні структури. Сьогодні ми щось кажемо погано про одну компанію, там умовно створюється певний імідж, завтра про іншу, а ми повинні перш за все дивитися на суть питання, якщо там є якісь порушення законодавства, цим повинні займатися фахівці. На завершення знаємо, що вже з'явилася інформація від Мінекономіки Німеччини про те, що все ж таки Німеччина не бачить загрози в «Північному потоку-2» щодо енергонезалежності і енергобезпечності. Яке ваше бачення ситуації? Наскільки це вплине на сертифікацію? Пришвидшить її чи все ж таки все буде в такому звичайному режимі? Я дякую за це питання, так. Це стратегічне питання. Моя позиція полягає в наступному, і я її озвучую дуже давно. Те, що «Північний потік-2» рано чи пізно запуститься, це, скоріш за все, реальність. Тому що на цьому зав'язані дуже великі стратегічні економічні інтереси і, в першу чергу, Німеччина. Після «Північного потоку-2» Німеччина стає центральним, основним пан'європейським газовим хабом.
І на цьому вона буде мати дуже великі прибутки, і на цьому, я вже це підкреслював, різко зросте конкурентна здатність її продукції, її виробників. Тому Німеччина буде за це боротися з останніх сил. І я переконаний, що те, що «Північний потік-2» рано чи пізно буде введений в експлуатацію, це скоріше відбудеться. Но я підтримую ту стратегію, яку сьогодні веде державна влада України, на те, щоб зробити все можливе і неможливе, щоб, а, як можливо довше відтягнути сертифікацію, і, б, як на можливо довший період відтягнути введення в експлуатацію «Північного потоку-2». І три, якщо все ж таки він буде введений в експлуатацію, то максимально, щоб він підпорядковувався принципом третього енергопакету і регламентуванню третього енергопотеку. Да. Так, от в цьому розрізі, просто от приклад з Молдови, так? Ми розуміємо, що зараз таким чином «Газпром» шантажує Молдову, заявляє про те, що ми знизимо вам ціну на газ, якщо ви відмовитеся від крокування асоціацією з ЄС. Я таких заяв «Газпрома» не знаю. Не знаєте? Ну, це останнє. Ні, я переконаний, що... Так. Що якщо... Чи не буде це з Україною? От у мене таке питання. Ну, почекайте. Ви перескочили. Я не знаю таких заяв, що «Газпром» зв'язує поставки на газ з євроінтеграційними кроками Молдови. Я думаю, що «Газпром» просто по визначенню, він комерційна організація, таких заяв зробити не може. Можливо, ці заяви робив хтось із депутатів, політиків. «Газпром» ув'язав це чисто з комерційними питаннями. Я це не коментую. Так ось, відносно «Північного потоку-2». Тобто ми повинні робити все можливе і неможливе, щоб відтермінувати запуск «Північного потоку-2». І друге, те, про що сьогодні говорив Вітренко, максимально, щоб він підпадав під енергетичне регулювання Європейського Союзу. Це перше. Ну, друге. В той же час у нас ще є час. У нас є ще є час, по-перше, якомога швидше розпочати переговори про продовження транзитного контракту з Російською Федерацією. Чому? Тому що зараз в переговорному процесі ми маємо певні важелі. Тому що ми тормозимо нашою позицією введення його в дію. І до тих пір, поки в нас буде ці важелі в руках, у нас буде більш сильна переговорна позиція з «Газпромом». А як ми тормозимо? Я от, крім заяв, я не бачу того, що ми тормозимо цей процес. Почекайте. По-перше, ми підключилися до того, що будемо приймати участь як спостережна компанія в сертифікації. По-друге, ми серйозно працюємо на дипломатичному рівні і з американським конгресом, і з європейським парламентом, і з європейськими політичними силами, які проти введення «Північного потоку-2» в дію і проти його сертифікації. Третє, у нас є досить серйозні питання до наших стратегічних партнерів від Сполучених Штатів і до Федеративної Республіки Німеччини стосовно тих обіцянок, які вони дали про те, що транзит буде продовжений і що вони дали гарантії, що Російська Федерація не буде використовувати газ як зброю. Оці всі питання. Чому ці гарантії? Це слова лише. От тепер я хочу перейти до другого. Чого не вистачає, на мій погляд, сьогодні нам? Ми дуже сильно працюємо в негативній порядку денному. Ми працюємо, щоб щось не сталося. Хоч розуміємо, що це рано чи пізно станеться. Але ми дуже мало працюємо над тим, що якщо це станеться, що треба, в момент, коли це станеться, що повинно бути в наших руках. І тут я перераховую. Терміново треба розпочати консультації німецько, американсько, російські, українські по транзиту. Терміново треба призначити представника України по цим питанням, тому що Америка має, Німеччина має, Росія практично має пана Козака. У нас такого представника, неважно, це може бути міністр енергетики, це може бути, умовно, хтось інший, там, заступник міністра закордонних справ, але хтось повинен бути призначений. Це стосовно газового контракту. Друге, нам терміново треба розпочати консультації з Німеччиною і Сполученими Штатами по визначенню тих критеріїв, які дозволять нам кваліфікувати майбутні кроки Російської Федерації як такі, що є використанням газу чи транзиту газу як газової зброї. Тому що ми сьогодні тільки на словах кажемо, що це не до... А ми не маємо цих кваліфікаційних... Дуже важливі фрази. Да, цих критеріїв. Нам треба запропонувати відповідну угоду Сполученим Штатам і Німеччині. От, наприклад, хоча б такий принцип.
Якщо таке відбудеться, використання газу як зброї, то Німеччина візьме на себе юридично зобов'язуючі зобов'язання, що в цей момент вона призупинить транспортування газу по Північному потоку-2. Ви думаєте реально, що Німеччина візьме таке зобов'язання? Реально в цьому світі все, якщо є політична воля і професіоналізм, досягти тих цілей, які ти ставиш. Головне, щоб вона була. Пане Олександр, я вам дуже вдячна за це інтерв'ю. Дуже так влучно завершили його і рада, що були з нами, з першим діловим. Дякую. Я ж нагадаю, ми спілкувалися з президентом Grant Thornton України, з надзвичайним повноважним послом Олександром Чалим. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей.